Привіт! Приготуйте на бутерброди чи на обід або перекус замість ковбаси рульку у вигляді ось такого сальтісону. Чудово нарізається, а головне, точно знаєш, із чого приготовано. Із гірчицею чи хроном або улюбленим соусом. Це те, що треба. Сьогодні у мене рулька ось така невеличка. Помила її, почистила шкірку, заливаю водою і відправляю варитись, як на холодець. Через 1 годину готування додам моркву, цибулю, лаврове листя та чорний перець горошком, для того, щоб бульйон був наваристим та смачним. Готую 2,5-3 години на невеликому вогні, так, щоб кістка гарно відходила від м'яса. Ось так. Розрізаю відварену рульку без кістки на 2 частини і викладаю у форму, яку вистеляю харчовою плівкою. Завдяки цьому потім буде легше усе дістати із форми. Одну половину шкіркою донизу. Шматки м'яса від іншої половини теж. У мене цього разу рулька зовсім маленька, тому шкірки не вистачає на усю форму, але навіть це не проблема. Заливаю трохи процідженим бульйоном, у якому варилась рулька, приблизно 200 мл. Так, щоб бульйон майже покрив і зверху залишки шкірки від другої половини рульки. До речі, по бажанню, всередині м'ясо можна змастити гірчицею зернистою або додати трохи часнику. У мене сьогодні дієтичний варіант. Закриваю харчовою плівкою, встановлюю зверху вантаж, у мене це банка з медом. Вантаж обов'язково потрібен для того, щоб потім усе гарно нарізалось. І в холодне місце до повного остигання. Друзі, звісно, це не ресторанна страва і не страва великої кухні, але це краще, ніж більшість магазинних ковбас. Точно знаєш, із чого усе приготовано. Подивіться, як нарізається на хліб замість ковбаси або в прикуску із гірчицею чи хроном. І не за усі гроші світу. Друзі, буду рада, якщо скористаєтесь рецептом. Завжди рада вашим відгукам та коментарям. Усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!